У неділю 28 червня через зливові дощі та підняття рівня води у річці Лопушанка у селі Лопушне за 2 години випала 20-денна норма дощів. Тут і по сьогодні продовжуються заходи з розчистки русла річки та територій приватних дворогосподарств від намулу та наносів деревини. Ну, станом на сьогодні розчищено близько 41 дворогосподарство, відновлено близько 1 кілометра русла гірського потічка. Також відновлено в'їзд до житлового будинку одного з місцевих жителів. На даний момент ведуться роботи по ліквідації наслідків негоди. Внаслідок підняття рівня води у річці пошкоджені 70 метрів дороги, 2 мости, стовпи та берегоукріплення, а також зафіксовано зсув ґрунту. Дороги біля місцевого клубу та школи значно розмило. Новобудова постраждала, зруйнована, верніше, житлові будинки також, врожай людей знищено. Не всі люди нас допускають до своїх житлових будинків. У зоні ризику знаходиться 6 дворогосподарств. В одному з них пошкоджено недобудовану надвірну споруду. Через негоду 3 будинки непридатні для проживання. У кінці мого городу, там майлужений город, там є міст, який ходять усі транспорти, машини, трактори, увесь туди йдуть. І міст загатило, забило, бо сув і з того боку, і з тої, і все, он там третій, і сув був, вода була велика, забило міст, вода повір мосту текла, і обійшла мені міст надовкала. Обійшла міст і урвалася у мій город. І той город просто напроти стайні. То вода йде городом мені і забрала городьбу, а ще у решту траву занулила мені. Так обійшла мені, я коло води жию, і обійшла мені надовкало від город. Усього від підрозділів управління ДСНС області працює 20 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Також на допомогу жителям даного населеного пункту залучено 2 одиниці техніки від міжнародного батальйону ТИСА. Також на місці працюють військові в складі 4 чоловік на 3 одиницях техніки. Роботи не зупиняються і будуть продовжуватись аж доки будуть потрібні.